У 2024 році в Україні планують запустити пенсійну реформу. Її завдання – підвищити рівень виплат, а також порівняти старі та нові пенсії. Нині триває підготовка законопроєкту, згідно з яким пенсії планують розраховувати за новою формулою. В наступному році в нас йде зміна прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, зміна йде мінімальної заробітної плати. Відповідно, ці складові впливають на розмір пенсії. Відповідно до законодавства, в разі наявності в осіб в жінок 30 років, в чоловіків 35 років стажу, розмір пенсії не може бути менше, ніж прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. З січня місяця він піднімається і стає в нас 2361 гривня, а на сьогодні це 2093. Нарахування пенсії людині залежить від кількох ключових факторів – трудовий стаж, заробітна плата та вік пенсійного виходу. Коефіцієнт страхового стажу рахується в місяцях. Тобто, якщо в особи є напрацьовано 30 років і 10 місяців, то буде повністю весь період 10 місяців зарахований при визначенні коефіцієнта стажу. Наступна складова обчислення розміру пенсії, як я казала, це є заробітна плата людини. Чим більшу заробітну плату людина отримувала, тим відповідно більший в неї коефіцієнт її заробітної плати виходить. Якщо особа, до прикладу, отримувала заробітну плату в розмірі мінімальної, 6700 візьмемо на сьогодні, у нас мінімальна заробітна плата. Середня по Україні, візьмемо за вересень місяць, понад 14 тисяч. Ми беремо 6700, ділимо на 14 тисяч, виходить за цей місяць, за вересень цього року, в людини вийде коефіцієнт 0,5. Хмельничани вважають, що такі зміни тільки позитивно відзначаться на тих, хто отримує пенсію. Адже з наближенням нового року ціни збільшуються, а пенсійних виплат мало на що вистачає. Пенсії не тільки на 24-й варто збільшити, її вже перед новим роком треба збільшити. Бо дивіться, які ціни. Прожитковий мінімум дуже маленький, в них не вистачає платити за квартиру і так далі. Це елементарні соціальні потреби. В сучасності на ту пенсію, яка є, практично неможливо прожити. Поки даний законопроект перебуває на розгляді в Кабінеті міністрів, вже встановили додаткові функції роботи Пенсійного фонду України. З 2024 року вони будуть призначати, нараховувати та виплачувати житлові субсидії, страхові виплати в зв'язку з нещасним випадком на виробництві та лікарняні. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».